Я хочу подякувати місту Харків, яке дійсно місто-герой, завдяки своїм людям, своїм громадянам цього прекрасного міста. Місто боронить нашу незалежність пліч-о-пліч з іншими містами нашої держави. І рік тому, крок за кроком, наші військові, герої, наші сили оборони, збройні сили, всі разом з цивільними людьми, з усіма, почали відновлювати нашу незалежність, почали відбувати ворога. Весь цей рік, напевно, ми повинні згадувати такі міста і таких прекрасних місцевих людей, які нам дають можливість бути українцями і не шукати десь прихисток, а бути на своїй землі. І тому я сьогодні, згідно указу, своєму указу, указу президента України, хочу городити місто-герой Харків. Ось так, це одне. Так, це буде. Ну, як цим користуватися. Дякуємо вам, дякую голові міста, дякую голові області, дякую всім присутнім. Будь ласка. Шановний пане президенте, дуже вдячний всього міста за це високу нагороду. Справжня це стало можливо завдяки нашим героїчним військовим, нашим містянам, нашим комунальщикам, лікарям, волонтерам. Ну і ми пишаємось вами. Дуже вдячні вам. Це ви нас надихаєте своїм прикладом. Дякую вам. Тільки напевно, це ж у вас місто. Так, так. Добре. Дуже дякую. Місто Харків – це, відповідно, ракетні удари, Чугуїв, Великий Бурлук, ну і в соціальних, так би мовити, групах. Дуже важливо, що особи із інвалідністю, майже, відповідно, Кабінету міністрів, у гуртожитках вищих навчальних закладів – це у нас основний ресурс нашої держави, ну і, відповідно кажучи, у нас є відповідні пропозиції. Щодо там, здобувачів, освіти, то це необхідна інформація. Ми знаємо, як його відновити. Щодо ВПО, ми вже там отримали виплати, і ця робота продовжується. Щодо виплати житла для будучих приміщення освіти, ми ще фактично стримує повернення до своїх дивитися в цьому місцях. Тому що виплати фактично призупинені через рішення інформаційної баз та реєстрів. Він вчора презентував реабілітаційне і психологічне центр. Нас там дуже дружні з активними функціонами, які у нас функціонують. І пропонують національної влади, СНС, національної поліції і відповідно до спорту. Ще перебуває 29 населених пунктів, справа в фактично виді важкого озброєння. Танки не нам відповідно повернуто. 10 дітей місце знаходження нам відомо, нам відповідні пропозиції.